розпорядження президента України щодо призначення нового голови Миргородської райдержадміністрації. Представлення відбулося з усім дотриманням вимог протиепідемічних заходів, тому що розуміємо, що від сьогодні Полтава перебуває у червоній зоні під небезпеки. І, звичайно, що ми маємо всі ці вимоги виконувати. Далі ми будемо відвідувати всі абсолютно об'єкти програми президента України «Велике будівництво». Це ті об'єкти, які ми реалізували, як ось це чудове поле і стадіон, об'єкт спортивної інфраструктури, тобто минулого року, за рахунок коштів місцевого, тобто бюджету, а також Державного фонду регіонального розвитку. Крім того, ми відвідали приймальні відділення, зрозуміли, які там темпи йдуть, тобто будівництва. Ще раз звірили годинники з безпосередньо підрядними організаціями, оскільки там є і медичне обладнання нове, яке має там вже стояти, і у час боротьби із коронавірусом це приймальне відділення і це медичне обладнання нове буде вкрай необхідним для мешканців міста і всієї громади Миргорода. Значить, і так само будемо відвідувати ще інші об'єкти перспективні, які ми маємо реалізувати цього року також із за участі співфінансування місцевого бюджету і Державного фонду регіонального розвитку. Крім того, у нас є ще перспектива і завдання. Є тут чудове місце, де має бути за нашими планами збудований басейн. Значить, на цей рік передбачена сума коштів, знову ж таки, співфінансування місцевого там бюджету і Державного фонду регіонального розвитку. У нас є амбітна мета залишити ще додаткову субвенцію з Міністерства спорту на розвиток цього об'єкта, щоб ми вже наступного року мали можливість говорити про завершення цього, тобто, об'єкта.